Ну що ж, друзі, а тепер, як я вам обіцяв на початку цієї програми, бачите, от вона, магія телебачення, та-да-дам, все змінилося в нашій студії. Власне, той самий музичний сюрприз, заради якого вам точно було варто додивитися досюди. Отже, власне, це той самий гурт, який зараз буде грати за вас. А що це розкажуть мої друзі? Привіт, ми Юкіз. Дійсно, ми Юкіз, і Юкіз – це не просто музичний гурт. Це цілий світ, і не такий він уже і маленький. Юкі, Юкіз так називали українців в Америці і в Канаді на початку ХХ століття і пізніше. Перша хвиля української імміграції. Саме під іменем Юкіз українців знають в західному світі. Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать. Я піду в сад зелений, сад криниченьку копать. Я піду в сад зелений, сад криниченьку копать. Копав, копав криниченьку, у жневому саду. Чи не вийде дівчиноніка, ой, рано вранці подумай. Чи не вийде дівчиноніка, ой, рано вранці подумай. Дівчинонька, садив жневи воду брать, а за нею козаченько, ой, веде коня на тубать. А за нею козаченько, ой, веде коня на тубать. Власне, друзі, треба трошки пояснити, що ви щойно почули. Так, це була українська народна пісня в оригіналі «Розпрягайте хлопці коні». Але, власне, щоб ви просто розуміли, що Юкіз – це не тому, що ми тільки апелюємо до того, що, власне, було і є дуже велика кількість українців, які зараз живуть в західному світі. Ми апелюємо до того, що ми хотіли би нашим музичним проєктом, от хлопці мене виправлять, якщо я буду неправий, скажімо так, показати українцям навіть не просто альтернативну музику, якою вона могла бути в Україні, якби не було радянської, російської окупації, а показати те, що є в українській музиці насправді. Тільки вона під таким могутнім спудом отого всього імперської такого навали інтелектуальної, музичної, будь-якої, яка 250-300 років була на наших землях. Ну, власне, до того альтернативний фольк, як наш жанр. І коли ми спілкуємося на своєму рівні з народною творчістю, то це саме альтфольк, вигаданий світ. Я би додав, що Юкіз – це троє людей, які прийшли з іншого альтернативного минулого. Як не дивно це прозвучить. Минулого без культурної багатосторічної окупації. Долі крутяться знов, рухом народжені, смерті любов. Все, що навколо, має свій сенс. Кожна частинка танцює свій танець. Це не страшно за кадр піти. Руху бурі, дивлячи світи. Це не страшно за кадр піти. Руху бурі, дивлячи світи. Кожна мелодія має свій темп, кожне кохання свій серця трем. Праця уперта приносить плоди, обрано шлях, по ньому йди. Це не страшно за кадр піти. Руху дивлячи світи. Це не страшно за кадр піти. Road movie, дивлячи світи. Страшно за кадр піти. Road movie, дивлячи світи. Це не страшно за кадр піти. Road movie, дивлячи світи. Зараз ви почуєте дивну пісню «Твін Стікс». Для тих, хто пам'ятає атмосферу класичного серіалу для домогосподарок американських початку 90-х років «Твін Пікс». Всі ми, напевно, його бачили, і ось ця пісня, вона рефлексує ту епоху, і ту епоху в Україні, коли президентами у нас були різноманітні Кравчуки, а також Леоніди Даниловичі Кучми. Ми дивилися чорно-білий телевізор, а в ньому ходив агент Купер і шукав містичних пригод. Власне, так ми вклоняємося композиторові Анджело Бадаламенті, і режисеру геніальному Девіду Лінчу. Мертвий козацький дембель в кульку, замість Лори Палмер на березі Снокелем Рівер, замість агента Купера інспектор дільничний в костюмі на розмір більшому, замість Жоржа Герберта Вокера Буша старшого, хитра мармиза обранця нашого другого. І Леонід Онілович з новим веслом перевізника дивиться в темні глибини дикого рівера. Снокелем Рівер, стік з телевізора древнього, що протікав вечорами крізь наше трудніше життя. Купер пропав у вігвамі, а разом із Купером знову пропала електрика в домі напроти. Мертвий козацький дембель в кульку, замість Лори Палмер на березі Снокелем Рівер, замість агента Купера інспектор дільничний в костюмі на розмір більшому, замість Жоржа Герберта Вокера Буша старшого, хитра мармиза обранця нашого другого. І Леонід Онілович з новим вислом перевізника дивиться в темні глибини іншого рівера. Снокелем Рівер, стік з телевізора древнього, що протікав вечорами крізь наше тодішнє життя. Купер пропав у вігвамі, разом із Купером знову пропала електрика в домі напроти. Снокелем Рівер, стік з телевізора древнього, що протікав вечорами крізь наше тодішнє життя. Снокелем Рівер, стік з телевізора древнього, що протікав вечорами крізь наше тодішнє життя. Ну що ж, друзі, ми насправді робимо далеко не тільки версії українських народних пісень, які ми намагаємося представити так, як вони б звучали, наприклад, якби ми всі жили в Канаді, але в Україні, так би мовити. Да? Але от зараз буде пісня, яка і в оригіналі звучить прекрасно, але ми захотіли просто показати, знаєте, якийсь такий цікавий момент, який в національному характері українців не зовсім представлений, вміння правильно любити своїх героїв, не скиглити, а робити з них такі, знаєте, прям монументи давньогрецькі. Я би так сказав. І зараз буде саме така пісня, там під Львівським замком, яку всі, я думаю, прекрасно знають, але саме в нашому прочитанні і з тим, що ми хотіли би вам показати. Єдине, що я додам, що цією піснею ми вклоняємося, знову ж таки, так би мовити, галицькому егрегору в українській культурі. під Львівським замком старий дуб стоїть. Там під Львівським замком старий дуб стоїть. А під тим дубочком січовик лежить. Він лежить, не дише, він не наче спить. Він лежить, не дише, він не наче спить. Золоті кучері вітер шелестить. Висока могила, хрест березовий. Висока могила, хрест березовий. А на тому хресті тризуб золотий. Ще задовго до всіх подій нам вкрай захотілося передати дружню руку, дружню руку до нашого улюбленого білоруського народу, до якого ми з Богданом трошечки належимо, а Іван, на щастя чи на біду, ні. Власне, дійсно, білоруський народ нещодавно пережив тяжку і невдалу, якби майже революцію, котра не відбулася, але ми всі дуже переживали і переживаємо, і знаємо точно, що якщо отакі процеси змін на краще почалися, вони обов'язково призведуть до результату, тому що ми всі побачили, що у білорусів є гідність, і ми вирішили, якби в подарунок для нашого братнього, дійсно братнього народу, подарувати пісню під назвою «Тяче вода у Ярок». Це пісня старовинна білоруська, але вона спаскуджена радянським якби стилем виконання. І якщо ви де-небудь в Гуглі або в Ютубі знайдете пісню «Тяче вода у Ярок», ви побачите жахливе таке колгоспно-академічно, не знаю яке, виконання. І ми вирішили її перезібрати заново, цю пісню. І коли ми торкнулися її, ми відчули, яка древність поліська, взагалі білоруська древність, литвинська є в цій пісні. Настільки велика древня древність, що аж запахло індоєвропейською єдністю. І ми додали туди маленький шматочок якби шиваїстичної, чи ні, вайшнавської, ні, шиваїстичної індійської мантри на санскриті. Але цей подаруночок ми написали раніше за всі події. Так. Тому, може, він і тригернув. Можливо, і тригернув. Знаєте, в цьому вищому світі все відбувається навпаки. Спочатку наслідок, а потім подія. у Ярок, тече вода у Ярок, кладочку занесло. Кладочка тоненька, вода холодненька, моя молоденька. В очі мої чорні, чого ж ви косите? Бо я тут нема, кого ви любите? Вон намак шивая, мама дорогая, вон намак шивая, вон намак шивая, мама дорогая, вон намак шивая. Тече вода у Ярок, кладочку занесло. Кладочка тоненька, вода холодненька, а я молоденька. В очі мої чорні, чого ж ви косите? Бо я тут нема, кого ви любите. Вон мама шивая, мама дорогая, вон мама шивая, вон мама шивая, мама дорогая, вон мама шивая. Тече вода у Ярок, кладочку занесло. Тече вода у Ярок, тече вода у Ярок, кладочку занесло. Що ж, друзі, зараз прозвучить остання пісня з нашої програми, і це пісня про ваше сільське дитинство, дорогі друзі, і про тяжкі хвороби, котрими ви хворіли в дитинстві. В тому числі, згадайте прекрасну болячку «Стрегучий лишай», і як ви в сільській лікарні її лікували. Діло було в 96-му році. Мені було тоді 17, го-го-го, на картоплю поїхав здоровий, а з картоплі вернувся больний, підірвала мене барабой, став хріновий, зелений ходив, пролежав цілий рік у лікарні, варікоз і артрит прощавай. Побороли психічні хвороби, і залишився стригучий лишай, і мене не лишає, стригучий лишай, і мене не лишає, стригучий лишай. Я пройшов крізь страшні процедури, крізь аналізи калу пройшов, катувала мене професура, клізма в сраці на череві шов. Через рік припинилася мука, став здоровий і крепкий бугай, подолала хворобу наука і залишився стригочі лишай, і мене не лишає, стригочі лишає, і мене не лишає, стригочі лишає. Терапевт мене полюбив, травматолог хотів синовить, медсестра на собі оженила, обіцяла борщу наварив. Я проблем зі здоров'ям не маю, оксами до шкір блищить, а лишай на згадку лишай. На потилиці трохи свербить, і мене не лишає, стрегочі лишає, і мене не лишає, стрегочі лишає, і мене не лишає, стрегочі лишає. Стрегучі лишаю. Діло було у 96-му році. Мені було тоді 17 років. Ну що ж, друзі, з вами був гурт Юкіз, той самий обіцяний музичний маленький сюрприз. Дмитро Данов, Іван Семесюк, я Богдан Буткевич. Дуже приємно було для вас пограти. А це було Легко Шоу на каналі Київ і сайті Цензор.нет. Побачимось за тиждень. Будьте з нами.